Івано-Франківськ – фізкультурний. Звання «Кращий спортсмен 2009-го» отримали 10 місцевих спортсменів. Почесні відзнаки міського голови, а також грошову винагороду вручили і їхнім тренерам. Попри економічні негаразди, спортивне життя в обласному центрі Прикарпаття вирувало, втішаються міські чиновники. Цьогоріч 35 вихованців ДЮСШ вперше подолали норматив майстра спорту України. І майже півсотні івано-франківців стали чемпіонами з різних видів спорту. Влада має намір і надалі підтримувати розвиток фізичної культури у Івано-Франківську. Ваші успіхи, ваші досягнення – це є той стимул і та вершина, до якої мають прагнути наші діти і молодь. І в місті робиться дуже багато для того, щоб дітей зацікавити заняттям спорту. Ми намагаємося підтримувати дитячо-юнацькі спортивні школи, будувати майданчики штучним покриттям, відновлювати басейни.